Всім вітаю, мене звати Оля, я вас запрошую на свій канал, запрошую сьогодні послухати, що мені не сподобалося з моїх затестів, з того, що я нещодавно тестила. Я говорила з вами, питала вашу думку, і ви мені сказали, більшість сказали, що вам цікаво подивитися окремо, що мені сподобалось, що не сподобалося. Зразу скажу, що аж негарних композицій, на мою скромну думку користувача парфумерії, тут, мабуть, буде лише від одного бренду два парфуми. Інші просто не на мій смак, або, скоріше, я б назвала це відео мої розчарування. Тобто я розкажу, що я очікувала від цих парфумів і що отримала, і чому ці парфуми мене розчарували в моїх очікуваннях. Перед тим, як почати, хочу вас попросити підписатися, в кінці поставити вподобайку або навіть зараз, якщо вам подобається, залишити коментар і розказати мені в коментарі про свої розчарування, скажімо, останніх місяців або останнього місяця, що ви купили або що ви затестили, в чому розчарувалися. А також поставте там позначку дзвіночка, якщо він у вас не стоїть, але ви підписані на мене, то ви будете 5 через 10 відео бачити, бо просто не будете отримувати повідомлення, що вийшло моє нове відео. Все, дякую, починаємо. Давайте про парфуми. Перший парфум, який я дуже зраділа, коли побачила, тут я дещо придбала сама, дещо мені Діна вислала. Так от, коли Діна мені вислала посилку, там я побачила Legacy of Petra від Penhaligon's, я дуже зраділа. По-перше, я дуже люблю досліджувати цей бренд. У мене ж є досі, від них нічого немає, але мені подобається стиль бренду, мені подобаються їхні композиції. І тут така гарний флакон Legacy of Petra, і хотіла я його поставити в свої бажанки, але це парфум про смоли, дуже багато смол, там і олібанум, там, здається, і міра, не пам'ятаю, чи є лада, ну такі темні, густі смоли, і в принципі композиція гарна. Вона щільна, це для любителів смол. І тут не те, що моє розчарування, тому що виявилося, що вона дуже смолиста, ця композиція, як на мене, на мій ніс. Любителям смол, скоріш за все, вона сподобається, а тут є величезний підводний камінь, і це айсберг, це лакричник. І лакричник тут дуже-дуже яскраво виражений, тож зважайте на це. Якщо ви навіть любите смолисті композиції, якщо ви орієнтуєтеся на піраміду, на інтенсивність, і прям завалля смол в піраміді цієї композиції, зважайте, що лакричник може вам все зруйнувати, бо він дуже тут інтенсивний. Наступний парфум, який я дуже хотіла спробувати, нарешті, не пройшло півроку, замовила собі після його виходу семпл, це Золоїст Пенгвін. І від Пенгвіна що я очікувала? Я скажу наперед, що перед тим, як замовляти, я далеко не всі піраміди, більшість пірамід навіть не дивилася, мені хотілося саме сюрпризу, як я відчую ці парфуми, а потім я вже порівняла з пірамідами, з відгуками. Так от, про від Пенгвіна, не читаючи, не дивлячись на піраміди, на обіцяні ноти, так, я ще очікувала морозу, свіжості, багато-багато образів, як зазвичай нам дарують парфуми зоологісти. І чому це розчарування? Тому що якраз Пенгвін мені не приніс тих образів, мені не вистачило образів для якогось яскравого сприйняття цього парфуму. Мороз так відчувається, якийсь холодне повітря, але, знаєте, цей образ холодного повітря і морозу, воно, можливо, скоріше навіть не віяне назвою, а так він сприймається як холодний акватично-деревний з акцентом на ялівець чоловічий парфум. Досить таки класична інтерпретація чоловічого парфуму. Таке враження, що в морозний сніговий день поруч з вами йде такий чистий, чисто свіжо виголений чоловік, який наніс на себе освіжаючий парфум з акцентом на ялівець. Ось так він розкривається. Тобто він мене розчарував своїм тим, що скотився в якийсь такий гарний, але
простий, зрозумілий, люксовий парфум чоловічий, акватично-ялівичний. До речі, якщо пам'ятаєте, хто дивився відео про українську парфумерію, там я тестила сніг від Андрія Пархоменка, і там набагато більше цих образів. Там і сира земля, і волога вона, і холодна вона, і холодне повітря, і якийсь натяк на зелень, і на погоріб, і на картоплю, і на бурячок. Тобто там дійсно багато образів. Тут мені образів не вистачило. Це все так просто зрозуміло. Можливо, тим, хто полюбляє чоловічу акватику і от деревні парфуми, тим він сподобається. Далі, ще один, як на мій смак, чоловічий парфум, це Rule of 72, правило 72 від 2787. Це бренд, який робить такі дуже сучасні, молекулярні, складні, не для кожного носу, як на мене, парфуми, композиції. Це таке треба любити, їх треба рознюхати, до них треба підступатися і не раз, щоб зрозуміти, ваше це чи не ваше. І ось в цьому парфумі тут такий набір холодних деревних нот, які звучать молекулярно. Тут шафран, кардамон, герань. І ти відчуваєш, коли читаєш піраміду, так, воно все це є, воно гарно заблендоване, але воно все це є. Уд – головне гуаякове дерево, яке тут дуже виразно чутно, ветивер, пачулі і шкіра, які тут майже не відчутно. Це холодна деревина. Холодна деревина в молекулярній інтерпретації. А шкіра, до речі, от я вчора наносила на блотер, і шкіра відчутна в базі. Молекулярна шкіра. Тобто він гарний, але таких дуже багато. Про деревину, про це гоякове дерево, молекулярність, яка робить цей парфум дифузним. Ну, єдине, що база, от зараз я нюхаю, шкіряна база дійсно дуже гарна за рахунок цієї сучасної молекулярності. Знову ж таки, чоловікам, які таке полюбляють, саме чоловікам, от я уявляю чомусь тільки чоловіка, то так. Далі, парфум, який знову ж таки, наступний парфум, який, знову ж таки, я хотіла, щоб мене вразив, бо Жюлі Мет роблять, в принципі, гарні, цікаві композиції, але є в них, грішать вони навіть за свою ціну, такими дещо люксовим звучанням певних композицій. І от Лілія, їх Лілія, вона люксова. Вона, як на мене, от не хочу говорити ці слова, але скажу, безхарактерна лілія, найменш характерна, давайте скажу так, з усіх, які мені доводилося тестити. Це лілія, якщо ми вже побачимо піраміду, ми зрозуміємо, що це не та лілія, від якої у вас розболиться голова, і буде кричати, для когось це стане величезним плюсом. Просто мені хотілося мати, якщо б мати ще одну лілію, то більш характерну, як у Серж Лютанс, як у Ізабей, коли такі, знаєте, лілі-лілі. А тут лілія змішана з ніжною фіалкою, з фрезією, з квіткою персика. І ми вже зрозуміємо, що це такий легкий, дуже приємний, весняний якийсь, або початку літа парфум. От мене він асоціюється з початком літа, ранком, коли ви біжите десь по своїх справах на навчання, на роботу, в офіс, безтурботність. Чому, ви спитаєте, такий гарний опис, такий гарний парфум, а він в розчаруваннях? Ну, тому що лілія. Лілія має бути якась більш така виразна. Ну, знову ж таки, ви розумієте, що все це сьогодні суб'єктивно. Бачите, я не сварю аж прям композиції сьогодні, я розповідаю своє сприйняття, чому вони стали розчаруванням. І, можливо, ви розглядали покупку цих парфумів, тож краще перетестіть, бо вони, бачите, всі такі секретико. Так от, просто через те, що це дуже якась проста така, це можна подарувати дівчині там 16 років, яка не захоплюється парфумерією, просто хоче гарно, якісно, приємно пахнути. Це запросто можна сплутати з люксом за тестах на осліп. Приємна, але дуже проста. Так,
Надалі, бібліотека від Байредо. Також парфум, який я хотіла полюбити. Щось в мене з Байредо геть не складається. От вкотре, скільки вже. Іначе композиції гарні, але щось не те. І бібліотека – це одне з величезних розчарувань, тому що бібліотека. Знову ж таки, не дивлюсь чись на ноти, на задумку і так далі. Що ми асоціюємо, перш за все? Це книги, це папір, це, можливо, навіть пил, можливо, навіть якісь меблі, можливо, старовинні меблі, ну, щось з цього. Що ми маємо? Ми маємо парфум про сливу, але рано радіти – це сливовий сироп, сливове дуже солодке варення. І от після 3 хвилин цікавого початку, коли ще не зрозуміло, чим пахне, початок обіцяє бути дуже цікавим, це все переходить просто в парфум, який не грає, це все залито, просто ви десь пролили оцей липкий, задушливо-солодкий сливовий сироп. Іначе воно звучить гарно, так, всі мріють про сливу і сливовий сироп, сливове варення, але ні, воно звучить негарно, воно якось занадто, от задушливості багато в цій солодкості, якась така, знаєте, щільна, плоска ця солодкість, просто плоска, солодка слива. Тому бібліотека геть не пахне бібліотекою, і ні. Ще один парфум, який мене розчарував, і я остаточно зрозуміла, що це не мій бренд, це Essential Parfum, Neroli Botanica. Я досліджувала цього літа Neroli і думала, що мені сподобаються ці Neroli, бо мені вже здалося на цей момент, що нема Neroli, які мені не подобаються, але Neroli Botanica від Essential Parfums – це просто нецікавий парфум, нецікаві Neroli. Я, знову ж таки, не можу сказати, що це якась гарна, погана композиція, погано зроблена. Ні, вони просто нецікаві, вони не дзвінкі, вони не радісні, вони навіть не мильні, вони навіть не зелені, вони не цитрусово-лимонні. Просто ні. Наступного вже літа я зроблю добірку своїх улюблених Neroli, які мені подобаються, а мені подобаються Neroli. І Van Cleef, і Guillaume, і Auxerjoff, і у Chanel. Але тільки не Essential Parfum. От просто вони не цікаві. Тобто воно наче і непогано пахне, і навіть десь приємно. Але коли ти розумієш, що це Neroli, а не просто якийсь абстрактний парфум, то цікаві Neroli тут ви не відшукаєте. Просто не те. І два парфуми, які... ні, давайте ще одне. Один парфум, я завдяки Діні знайомлюся з Різван Нотен, бо марка дорога, мало де представлена в нас, взагалі не знаю, де вона представлена. І ось тут Сьогмапо на моїй шкірі називається Колонь. Про бергамот і ваніль. І коли ми уявляємо бергамот і ваніль, це має бути щось таке приємне, так? Але Сьогмапо вже дає натяк, що це буде близько, мабуть, до шкіри, раз на моїй шкірі. Колонь дає другий натяк, що це буде дуже легко і тихо. І це так і є. Я буквально перед відео ще раз вкотре нанесла. І я просто вже навіть забула, аж поки побачила, бачите, цей, що в мене лежить блотер, семпл. Я згадала, що я нанесла, я вже його не чую. Пройшло скільки хвилин? 10. Це приємно, але це цього нема. Це мав би бути якийсь, його в нього назва, мускус на шкірі, мускус під шкірою. Але ну, настільки це тихо, знаючи ціну, це гарно, але ви його просто не відчуваєте, його просто не існує, його просто немає. Якщо у вас ціль пахнути майже нічим, то так. А якщо ви хочете все ж таки вловлювати хоч якийсь мінімальний шлейф, або хмаринку, або щось, ні. Сама композиція приємна. І вона мені більш якась така ванільно-мускусна, ніж, можливо, з натяком цитрусово приглушено, так, ну це вже, якщо там рознюхати, намагатися, ніж от прям ваніль, бергамот. Це такий якийсь ванільно-легкоцитрусовий мускус. Через свою гучність абсолютно ні.
І величезне моє розчарування, новий для мене бренд Chase & Sense. Я просто шукаю ромашку, зроблю вам добірку про ромашку, шукаю чаї, зроблю вам... В мене прокинувся інтерес, цікавість до чаїв, хоча я не люблю чайні парфуми, але виявляється, якщо гарні, то люблю. І от в мене є ті сервіси Rain Tea від них. І обидва це розчарування. Rain Tea, тут і дощова вода заявлена, і ромашка, і мед, і ще навіщось поклали сюди ячмінь. І цей ячмінь все псує. Взагалі оце намагання зробити за рахунок злакових, пшениці, ячменю, передати лактонність, якусь цю десертність, м'яку молочну. Я зрозуміла, що це для мене абсолютно... Ні, це якесь таке, воно перетворюється, знову ж таки, в задушливу солодкість. Не можна просто продихнути. Ромашка є, але ромашка забита не гарно, як індустріально зробленим таким засолощеним цукром, медом. І оцей ячмінь зі своєю приглушеною, щільною солодкістю, задушливою, навіщось там, ні дощової води, а там хризантеми мають бути, нічого цього немає. Це моє повне розчарування, це Green Tea. Хотіла гарну ромашку з медом, ні, не вийшло, не можу вам рекомендувати. І ці сервіс, те саме, тут вам буде жасмин, уланг чай, білий персик, османтус. Ні, це пахне ще гірше, це пахне дуже сильним, нав'язливим ароматом цього уланг чаю. І якщо це випити, чашку, другу, ну, чайничок, можливо, цим пахнути, воно у всьому цьому поєднанні таке якесь також приторно задушливо. Цей османтус додає такої шорсткості, від якої просто ти задихаєшся. І цей уланг-чай, він такий майже тваринний має аромат. Ну, це якось... Знову ж таки, важко, щільно, неприємно пахне, дуже багато якоїсь такої терпкості, шорсткості, яку дуже важко витримувати, і солодкість проявляється. Ні, мої Chase & Sense, щось вони не допрацювали. От мене мрія, щоб хтось з українських парфумерів, якщо дивиться, взяв би оці піраміди і допрацював, що треба викрутив на максимум, що не треба прикрутив на мінімум, і зробив би гарні композиції про чай, про ромашку з медом. Коли б вже зробили, зробіть ромашку з медом. Це ж буде мрія, мрія кожна. Дякую, що були зі мною. Не забудьте написати свої розчарування, наступне відео, те, що мені дуже сподобалось, і, можливо, навіть бажанки, які я захотіла мати у флаконах. Бережіть себе, обіймаю, бувайте!